1 вересня в українських навчальних закладах традиційно розпочали новий навчальний рік. Урочисті лінійки з нагоди Дня знань відбулися в усіх школах нашого району. Це свято зазвичай об'єднує всіх – від найменших першокласників до студентів. Крім того, це ще й визначна подія для вчителів, батьків, дідусів та бабусь. Оновлена, повністю готова до нового навчального року Тетіївська загальноосвітня школа номер 1 радо зустріла всіх, хто завітав цього дня на урочистості. Цього навчального року у шкільну родину поповнило 16 першокласників, а загалом до школи підуть 227 учнів. Теплі слова привітань головним героям свята, найменшим і найстаршим школярам, висловив директор школи Іван Складаний. Діти, як ви будете вчитися, як ви будете старатися в школі, таке у вас буде майбутнє. А ми, вчителі, батьки, бабусі, дідусі, всі будемо вам крепко допомагати. Мені також хочеться привітати наших випускників. Хочеться побажати гарно закінчити школу, гарно поздавати ЗНО, державну підсумкову атестацію і вибрати свій шлях у майбутньому. Щоб ви гарно навчалися, щоб ви поважали один одного батьків і вчителів, і щоб вас, ваші успіхи радували і нас, і батьків, і вчителів. Щасливо вам путь, який називається «Навчальний рік». Іван Іванович подякував спонсорам за фінансову підтримку ремонтних робіт з підготовки школи до навчального року. До шкільного закладу завітали й представники влади – заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний та заступник міського голови Ігор Мащенко. Привітати школярів з першим днем навчання прийшли й постійні спонсори школи – Петро Марисик та Леонід Шубер. Участь у святкових заходах до Дня знань взяли й представники благодійного фонду «Фортеця». Зокрема, до Тетіїва завітав директор фонду Олексій Чорнобай. Дозвольте привітати від голови та засновника благодійного фонду «Фортеця» Олександра Борисовича Ференця, від себе особисто, від колективу благодійного фонду «Фортеця» вас з Днем знань, побажати перш за все здоров'я, натхнення учням, успіхів в навчанні. Від благодійного фонду «Фортеця» школі подарували новий принтер. Для 13 11-класників це останній перший дзвоник на подвір'ї рідної школи. Школа, ти подивися, які ми стали дорослі, і вже минає 11-та осінь. Як ми побачили наш другий дім. Школа, а можна ми до тебе потім приїдемо, і з вчителями не одну годину собі на різні теми посидим. Святкова лінійка завершилася на позитиві. У школярів попереду відповідальна робота, тож побажаємо їм вдалого старту і легкої дороги до вершини знань.